Новому уряду України, новому парламенту доведеться мати справу із головним, на думку багатьох, дестабілізуючим чинником в українській політиці та економіці – президентом Росії Володимиром Путіним. Чого чекати від нього – це питання «Голос Америки» поставив доценту школи дипломатії Американського університету Кіту Дардену, який щойно повернувся з Сочі, де був присутнім на засіданні дискусійного Валдайського клубу та чув промову лідера Росії. З експертом спілкувався Олексій Кузьменко. Американський професор каже, у нього склалося враження, що наміри Путіна щодо України не змінилися, але, можливо, змінилися підходи. Результати виборів, відзначає експерт, дають підстави для оптимізму не лише Порошенку, але й Путіну. Схоже, що Росія утримується від подальшого використання сили проти України, принаймні до весни. Москва спостерігатиме за тим, як Україна переживе зиму, маючи менше російських ресурсів, ймовірно, не надто багато допомоги від Заходу. Ці вибори показали, що країна все ще дуже розділена. Подивіться на Харків. Схоже, там проголосували за опозиційний блок. І якби я був Путіним, то я би побачив у цьому ознаки того, що у не дуже далекому майбутньому умови для втілення інтересів Росії в Україні можуть покращитись. Але я не думаю, що Путін піде на агресивні дії щодо України, які ми бачили навесні та влітку. Він виявить терплячість, принаймні протягом деякого часу. Кіт Дарден зауважує, у Сочі стало очевидним, для Путіна та усієї Росії було несподіванкою отримати таку реакцію Заходу на агресію проти України. Якщо хтось і присмирив Путіна, так це Європа і США. Тепер господар Кремля хоче побачити, як зима вплине і на Європу, і на Київ. Я знаю, що українці не вважають реакцію Заходу сильною, але насправді вона дуже вплинула на економіку Росії та шкодить уряду Путіна. Побачимо, що відбудеться, але Путін все ще діє раціонально. Він має свої цілі щодо України, але, схоже, тепер більше терплячий, ніж був одразу після Майдану. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».